Так, сьогодні одні відкриття, одні прем'єри, одні сенсації. Якщо ви сьогодні зранку прокинулися з першим сонечком, то ви правильно зробили, тому що, можливо, ви сьогодні трішечки японець. І сьогодні поговоримо про Японію, тому що в Японії відзначають день заснування держави. Я спочатку подумав, що ти скажеш, якщо поруч із вами прокинулось сонечко, це означає, що біля вас кохана людина, але про Японію було прекрасно. І сьогодні ми будемо спілкуватися з ранковою гостею. Це Вікторія Миранчук, координаторка проєктів Українсько-японського центру КПІ імені Ігоря Сикорського. Доброго ранку. Доброго ранку. І насамперед хотіла запитати, чи правда, що у Японії, коли приходиш до когось в гості, потрібно розуватися? Так, звісно, потрібно розуватися. В них навіть є невеличкий простір, куди ти можеш зайти і скинути своє взуття. В нас ж також дійсно, коли в гості приходиш, то розуваєшся. Тому трошки японці виходить. Японці трішки українці. Так, до речі, ще в Японії є ресторани, до яких також, коли ти приходиш, потрібно розуватися. Тому треба дбати про свої шкарпетки заздалегідь. Ну, про шкарпетки я дбаю класно, тому що вони в мене А різнокольорові ти і знаєш, як в цікаві. анекдоті буває, а знаєте, що там щось неочікувано? У нас, до речі, не в українських і не в японських ресторанах, а в корейському. В Києві була така звичка, таке місце традиційне, коли потрібно було розуватися. Прикольно. А скажіть, будь ласка, ще ми знаємо, ми зараз будемо трішки розвінчувати, чи факт це, чи правда, про те, що кланятися потрібно тільки поважним і старшим людям. Ні, це неправда. Кланяються японці всім. І оскільки там Японії зараз вони багато спілкуються із іноземцями, тому багато є ситуацій, коли японці кланяються і протягують руку для привітання. Ух ти. Але в Японії є навіть рівні поклонів, оскільки японці дуже ввічливі, тому легкий уклін. Це добрий день, добрий ранок, вітаю вас. А чим поважніша людина, або чим ти цій людині більше зобов'язаний, тим поклін стає більш глибоким. Не забувай про це. Ні, зобов'язаний ти мені. Так, хотіла запитати, чи кімоно є традиційним одягом, чи все ж таки це лише для єдиноборств? Для іноборств використовується спортивне кімоно, а традиційне кімоно також в Японії є чоловіче, жіноче і дитяче. Є різні його види під різні заходи, також під різні сезони. Є різні дизайни кімоно. Кімоно з японського перекладається як одяг, річ, що носять. Тому все, що ви носите, може бути кімоно. І, до речі, я хотіла зробити невеличку рекламку. У нас якраз в японському центрі до завтра триває безкоштовна виставка кімоно зимової тематики. А вже з перших днів березня буде кімоно вже весняної тематики. Тож Прикольно. запрошуємо в гості до нас. А ще один, не знаю, чи факт, міф, чи правда, те, що вони не сидять на стільцях і лавах, а сидять якось на ніжках весь час. В Японії є традиційні японські приміщення, де сидять на підлозі, на татамі, на циновці. Там дійсно вони сидять на колінах, кому як зручно. Є невеличкі столики, які спеціально для того, щоб можна було сидіти за ними. Є стільці без ніжок, з спинкою, щоб можна було спертися. Прикольно. Але Без ніжок, а це як? як подушка? як подушка зі спинкою. Так. Класно. Але знаєте, в мене весь час запитання, це ж так сидіти довго, це ж ніжки затікають і вони Да, боляють. затікають. Але з часом це стає ж звичним до цього, тому звикається, але все-таки важко. Це знаєш для чого? Щоб довго не сиділи в гостях. А, точно. Виходьте раніше, бо ножки запекли. Але японці ці традиційні кімнати, вони вже зустрічаються рідко, не завжди. В новобудовах часто є європейський стиль. Там же, як у нас все звично, стіл, стільці, без проблем. Дуже таке цікаве запитання про ніндзя. Так. Чи пішли вони з Японії, чи це взагалі видумані персонажі? Ніндзя, так, дійсно, вони були в Японії. Це навіть з 13-го десь століття, можна сказати, ця традиція почала культивуватися до 19-го століття. І це ніндзя, два слова, і це такі диверсанти. І вони були достатньо відкриті, є сім'ї відомі були, які виховували ось таких диверсантів, людей, які можуть забратися на високі місця або проникнути кудись. Тобто це японські реалії такі були.
А ось я хочу запитати про Японію. Її часто називають країною сонця, що сходить. Тобто вони першими зустрічають сонце, і по суті вони багато є у чому першими. А чи можемо ми, наприклад, сказати такі, знаєте, найяскравіші факти, в чому дійсно Японія обійшла інші країни? Ну і, наприклад, Україні треба там подивитися і сказати, хочемо як у них. Японці, я б не сказала, що вони могли обійти всі країни, оскільки Японія в своїй культурі часто запозичувала. І вона запозичувала цікаві, корисні речі і робила їх суто японськими. І зараз багато чого вже ми вважаємо, що це, власне, японські речі. Є японська страва темпура, яка прийшла з Португалії. А японська чайна церемонія принесли з Китаю. І в нас спочатку була як такий листовий чай, порошковий чай. В Китаї ця традиція поступово зникла, а в Японії вона синтезувалася і встала японською чайною церемонією, відмінною від китайської і корейської. Порошковий чай – це як? Листя дуже дрібно мілиться, такий порошок. І потім це порошкова маса збивається спеціальним вінчиком, і людина п'є вже сам чайний лист. Тобто можна пити разом все, да? Так. Ого, нічого собі. І такий чай, він досить тонізуючий, має властивості схожі за каву, але тривалість вона довша. Якщо кава дає відразу таке почуття відразу енергії, так, то чай японський зелений порошковий, він розтягується більше в часі. І тому не бажано пити цей чай ввечері. А не заснеш, так? Да? А ось в Японії ж ще Токіо називають містом майбутнього взагалі. От чи дійсно воно так і являється, чи це просто така як фішка, як реклама, щоб більше запрошувати туристів? Для українців, мабуть, Токіо можна вважати містом майбутнього, оскільки дуже багато автоматики, багато сучасного, безконтактного. Роботи, ти в іншому світі опиняєшся. Але якщо трішки піти кудись боку, то можна і навіть подумати, що ти десь в Києві, в якихось таких місцях. Ага, тобто, в принципі, як усюди. Центр красиво, все модно, а вже далі... Але Японія дійсно по технологічним новинкам, вона достатньо на перших місцях, японці не зупиняються, і японці багато чого роблять такого, щоб було для зручності. Людина. Дуже цікаво. А коли почалися українсько-японські відносини? Дуже цікаве питання, адже цього року святкується 30-ліття дипломатичних відносин України і Японії. 30 років? 30 тобто Незалежність. Так, в 92-му почалися дипломатичні відносини, в 91-му Японія визнала Україну, а у січні, 20-х числа січня, Японія підписала з Україною документи і у нас почалися дипломатичні відносини. А от чи можемо ми поговорити про певні аспекти? Навіщо от були ці дипломатичні відносини України з Японією? І, наприклад, що зараз так яскраво проглядається в перевагах саме цих відносин? Можна сказати, що Україна і Японія достатньо, хоч і далекі країни, але вони схожі по ментальності. Схожі по ментальності. Схожі. Японія, Україна – аграрні країни в своїй перевазі. Тому наше внутрішнє відчуття, воно майже однакове. І не можна сказати, що японці якісь з іншого світу, так, люди є різні, але всі ми однакові, і японці та українці надзвичайно близькі. Якщо з ними поспілкуватися, можна багато знайти спільного. Якщо ви вже говорите, що українці і японці дуже близькі, в чому наша спільна риса і в чому наша відмінність? Відмінність, ми з японцями привітливі. Відмінність? Привітливість, так. Це відмінність? Це спільні риси, ага. Так. А щодо відмінності, японці, на відміну від українців, пунктуальні. Ага. Ось. І японці, вони навіть, якщо є певна година, вони намагаються прийти до цієї години, щоб спокійно зустріти своїх або гостей, або тих, до кого вони прийшли. Угу. Японці, як українці, люблять, я б не сказала, можливо, що люблять, але не приходять з тими руками в гості. Вони щось собою завжди приносять. І японці, наприклад, часто, коли вони їздять у відрядження або в інші міста, вони своєму колективу робочому привозять невеличкі смачні сувеніри з інших регіонів, оскільки японці дуже люблять поїсти. Це дуже схоже на нас. Ми теж любимо поїсти. Сувеніри ми завжди привозимо. Та. Смачні, обов'язково.
привітливі, класно. Єдине, що ми не завжди приносимо щось з собою, коли йдемо в гості. Ну, не знаю. У мене такі українці, що приносять, і я ходжу. А ти там не знаю, як ти. Ну, знаєш, коли до друзів йдеш, це ж не кожного разу. Ну, не знаю. Яку шоколадку хоча б треба брати. Це тобі просто натяк. А ось ще хочеться поговорити про традиції. Чи всі традиції японської культури збереглися до сьогодення? Тому що, наприклад, деякі наші, вони були втрачені, і ми зараз намагаємося їх відновити, згадати, ті самі вечорниці і тому подібне. А як от в Японії? В Японії дуже ретельно і дбайливо ставляться до традицій, вони їх плекають. На жаль, дійсно зараз такі тенденції глобалізації, що, можливо, людей, які притримуються традицій або вивчають, стає менше, але японська навіть держава підтримує різні майстерні, різних майстрів для того, щоб вони розвивали, шукали учнів. І багато з японських традиції, вони залишаються і вивчаються. Певні традиції, можливо, там особливості з часом зникають, але є ентузіасти, які їх потім з ними працюють і їх навчають них іншими. А чи є у них якась така ранкова традиція, обов'язково, яку вони виконують? Тому що ми ранкове шоу, ми там собі їх придумуємо. Чи от у них якась така, щоб ми зараз проговорили і, можливо, у своє життя її вели? Ну, японці зранку в основному прокидаються, їдуть на роботу. Поки що є у нас така традиція. Відчувається, да, спільність? Ось. В них таких, я б не сказала, що є обов'язкові традиції. Можливо, у молодих людей є зустрітися, випити каву або щось інше вранці. А у людей, які ходять на роботу, їм би прокинутися, бо в них десь на 8 на роботу зазвичай їхати години дві. Ось то вони. От точно як українці, дуже схоже. І багато хто з японців потім ще в транспорті досинає, досипає свої години. Як приємно, що в Японії в транспорті тиша. До речі, і там, до речі, не можна спілкуватись, так? Ні, спілкуватися можна, але в Японії в громадському транспорті вимкнені мобільні телефони або поставлений беззвучний режим. Не спілкуються японці в транспорті, це не прийнято. І багато хто там ставить автовідповідач, що я зараз в транспорті, відповім вам пізніше. Тому навіть автовідповідач, я в транспорті, потім відповім. Оце вже рівень. Ми хочемо вам подякувати. Дякую, да. Ми тепер знаємо, що культури різні, але в цілому ми багато в чому схожі, тому розвиваємося, скоро буде Київ, столиця майбутнього. Так, а я хочу нагадати, що сьогодні з вами була Вікторія Мирончук, координаторка проєктів Українсько-японського центру КПІ імені Ігоря Сікорського. Дякуємо. Дякую вам. Дякуємо вам за перегляд цього відео і чекаємо вас понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А також не забуваємо лишати ваші вподобайки, коментарі та дзвіночки.